Минулий тиждень показав, кінця історії з конкурсом на керуючу кампанію ще не видно. Спочатку зібрали позачерговий виконком, на якому тимчасово відстороненого директора департаменту житлово-комунального господарства Андрія Палька слухали і запитували годину. Є заперечення з цього приводу членів виконкому? Надамо можливість Андрію Миколаївичу виступити, тим більше, що для нього в мене є сюрприз. Я люблю сюрприз. Я вам надіслав 29.05, надіслав вам акт службової перевірки. Після того, як ми вам этот акт надіслали, ви ушли на больничний. Після цього ви ушли на в отпуск. Потом 30.07 вы мне отвечаете, что фактически вам срок до 31.07 вы ответите на этот акт, дадите пояснение. Вот этот акт на 74 страницы. Андрій Палько повідомив, що акт отримував і пояснення надасть. Щодо конкурсу зауважив наступне. Судя по тим матеріалам, які я проаналізував, то конкурс як таковий у нас не состоялся вообще. Это не конкурс, это был фарс, это была ширма, но это был не конкурс. Я имею опыт по... Если можно, я скажу свое мнение. Вы сегодня здесь выступаете как специалист. Как специалист, нанятый комиссией. Как специалист, которому дано было поручение исполкома, как директор департамента, который отстранен сейчас от работы, но... Без политических заявлений. Фарш, Марс, там, продажи полугода. Ну, дайте конкретно. Щодо конкретики, то Андрій Палько заявив, його заступник Олександр Репін провів конкурс з порушеннями. Що стосується самого конкурсу, то в підтвердженні своїх слів хочу дати кілька... Що стосується конкурсу, то на підтвердження своїх слів хочу дати кілька наступних фактів. Саме формування конкурсної комісії. Конкурсна комісія фактично була сформована з осіб, які є підлеглими або колегами Репіна Олександра Володимировича. Можливість прийняття будь-яких рішень комісією, крім тих, які були заплановані, було виключено. Члени виконкому ухвалили рішення направити позов до суду. Вимогою стане анулювання тих 900 договорів на надання комунальних послуг, які департамент житлово-комунального господарства на той час в особі Олександра Репіна уклав з литовською компанією. Про ці договори розповідали і члени тимчасової депутатської комісії на прес-конференції в департаменті ЖКГ. Ми зараз вживаємо заходи, щоб визнати ці договори незаконними з самого початку, тому що ті моменти, які призвели до їхнього підписання, взагалі-то незаконні. Громадяни, від імені яких був заключений договір, у випадку судових слухань, з ним же керуючим будуть поставлені, скажімо, в нерівні умови по відношенню до свого керуючого. Тобто з самого початку їх інтереси не були достатнім чином враховані при укладанні цього договору. Продемонстрували члени комісії журналістам коробки з документами. Їх опрацьовували протягом 3 тижнів. Ви можете звернути увагу, у нас перед столом знаходяться... Ви можете звернути увагу, у нас під столом коробки. Далеко не всі, їх ще піднесуть. І це ще не все. Це все документація для конкурсної комісії. Нашій контрольній комісії знадобилось 3 тижні для того, щоб поверхнево вивчити те, що надали конкурсанти. Підкреслюю, 3 тижні. При цьому конкурсна комісія, яка була сформована заступником начальника департаменту ЖКХ Репіним, лише 2-3 години для того, щоб все вивчити. Зараз, якщо буде бажання, відкриємо. Ми вам покажемо. Це десятки тисяч сторінок. І за 2 години окремі члени конкурсної комісії, які у підсумку поставили свої підписи, підтвердили те, що в цих коробках знаходяться начебто правильні документи. Отдельные члены конкурсной комиссии, которые в итоге поставили свои подписи, подтвердили то, что в этих коробках якобы находятся действительно правильно подготовленные документы.
Нагадаємо, що тимчасову контрольну депутатську комісію, яка перевіряє діяльність заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Олександра Рєпіна та проведення конкурсу на керуючу кампанію, була створена за рішенням 40-ї сесії міської ради. Вже проведено 12 засідань. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.